Я Ільченко Анатолій, 1954 року народження. Народився я в селі. Батько і мати колгоспниками були, але з малку я вже знав про 33-й рік, про голодівку. Чому? Тому що мого діда в 33-му році, Кравця, вигнали з хати, як кулака, і всю його сім'ю. І, звісно, що замучили і діда голодом, і бабу, і дядька, і мати пухла ходила. То вона все це розказувала мені. Я знав, як це було, я знав, що були наші ж сільські активісти в селі, наші ж молодь. Як вони ходили по селу, ікони всіх людей позабирали, знесли в центр села, зігнали людей туди, оголосили, що релігія опім народу, і підпалили, ще сфотографувались. Тобто я з малку вже оце знав, бо це стосувалося і моєї сім'ї. А коли я вже пішов до школи, то там інакше про ці події розповідали. Звісно, що я звертав на це увагу. В сьомому, десь в восьмому класі, не пам'ятаю, я вперше почув «Голос Америки» українською мовою. І тоді саме розповідали про зросійщення, про те, що закриваються українські культурні заклади, школи, що всіх переводять на російську мову. Я це сприйняв просто... Ну, правильно сприйняв, і я навіть почав обурюватися, що як так, адже це... До того я не звертав увагу, мені було байдуже. А от коли я послухав «Голос Америки», він на мене дуже вплинув. Дуже вплинув. Ну, в мене характер такий, що я завжди протестував проти несправедливості. Мене забрали в армію у 18 років, і я хотів іти в армію, я був правильно вихований. Я вважав, що це обов'язок іти. Але в армії там я побачив не таку армію, яку нам представляли засоби масової інформації, як по телевізору, там в кіно показували. В армії я побачив, що хлопці просто не хочуть служити. Там були поділ на касти, салаги, там хто тільки прийшов до армії. Були дідусі, які вже півтора року відслужили. І ці дідусі, як було видно, вони якби не судили за те, що втік з армії, то вони б усі потікали. Оце один страх їх і тримав. У нас дідівщина просто буяла, не те, що розквітала, а буяла. Поклали на ліжка. Хтось із молодих був із салах нанизу, хтось зверху. І так само дідусі могли бути нанизу і зверху. Це так ротний нас розмістив. Як тільки перший вечір, перший відбій, зразу оголосили підйом і усіх молодих на верхні яруси, а усі дідусі на низу. І один ряд у нас був тільки один ярус, а крайнє ліжко було двоярусне. Ну, там зверху я спав. Я дивувався, ну, яка мені різниця, знизу чи зверху? Ну, для мене це взагалі було не суттєво. Але для цих дідусів це була велика честь, що от вони всі на низу, де одноярусні, а салаги зверху. Вранці підйом, і піді мною на першому ярусі був Фарманян, пам'ятаю прізвище, він до мене відразу: «Слиш, салага, заправ постіль». Я говорю: «Сам заправляй». Ну, якби там по-людськи сказав там Толя, мені щось побігти кудись треба, ну, заправ, ну так, по-доброму, то я б і заправив. А коли наказ, я зразу сам заправляй. Він повертається до сержанта: «Володя, ти слышиш?» Рядовий Ільченко: «Ко мені?» Я підходжу, правильно. За неправильний підход два наряда в ній очередь. На другий, на третій день всі заправляють ліжка дідусям і собі, а я не заправляю. Ну, конфліктні ситуації. Наряди щодня, мені наряди, наряди. Мені просто не давали спати. Я по 4 години спав, не більше. Це ж втома, виснаження. А потім мені сказали: «Ага, тобі цього не допомагає. Ми будемо тебе пів на шосту класти, о шостій підйом, і ти все одно здасися». Що почали робити дідусі ввечері? Отбой, ми лягаємо, це ж складаємо на табуретки, як треба, свій одяг форміний той, підйом,
Ми всі схоплюємося, заправимо ліжка, одягаємося, отбой, підйом. І так, ну, мабуть, чи не годину молоді ганяли. І оголосили, оце поки Ільченко не виправиться, оце вам отаке буде. Оце отака була радянська армія. Я працював у вечірній школі, я заочно в Підійні вчився, так я зміг вступити. Ну, спочатку, я скажу, я в 73-му році в Криворізький гірничорудний інститут вступив на геодезію. Я був один не комсомолець на весь стаціонар. Тоді ж усі були комсомольці. І була історія КПРС, яку я, чесно, так не любив. Ну, так мені було нудно. І оті конспекти писати. То я так, якщо дівчата, ну, у нас в основному дівчата були на геодезії, на 7 сторінок писали, то я одну сторіночку у них що-небудь спишу, аби для годиться. На семінарських теж сидів, не виступав, мовчав. Але коли історик партії запитав, а чого це ти не комсомолець? Я йому говорю, я можу бути не комсомольцем і не гіршим, ніж ваші комсомольці. Ну, відразу конфлікт, як ти відмежовуєшся, ми керівників готуємо. Говорю, я не збираюся бути комсомольцем. Ну, потім я не пішов на демонстрацію у жовтні, це ж 7 листопада, сказав декану, я не збираюся брати участь у виставах. І хоча я нормально вчився, в мене вища математика була обидва семестри відмінно, фізика 4, геодезія була відмінно, а історія партії 3, а потім 2. І мені не дозволили перескласти, хоча я теж там трохи похуліганив. Нашій групі сказали конспекти принести, ну, я приніс теж загальний зошит, заходжу брати білет, викладач каже, я не буду приймати, йди до завкафедрої. Завкафедрою був Кучма Іван Петрович. Іди, бери білет, я прийду. Прийшов я, ну ясно, що вони намагались мене відразу завалити. Перше питання – два. Друге питання – два. Я потім кажу, і третє ставте – два, я вже не буду відповідати. Ну і два. Я йду до дверей виходити з аудиторії, а вони кличуть, а конспект забери, а то був загальний зошит. Я взяв той конспект, дійшов до дверей, а потім так повернувся до них, зупинився, кажу, візьміть його собі. І кинув їм на стіл. Ну, білети розлетілися, ну, якось я не планував так, отак у мене вийшло. Якийсь відчай був зрештою. І от і це було останнє, і я вже далі в гірничорудному інституті не вчився. А потім я вже до Підійну заочно вступив, і так помаленько його закінчив, уже старався мовчати. А коли працював у вечірній школі, то написав Брежню, що я не буду голосувати, тому що я не вірю, що обираємо кращих. Ці кращі потім порушують наші ж закони. Ну, а я працював у вечірній школі в зоні, на суворому режимі. Відразу ж конфліктна ситуація, прийшов замполіт і мені прямо сказав, ти жреш совєтський хліб, ти дишиш нашим воздухом і ти не хочеш голосувати за совєтську власть, да тобі житті не буде не тільки зараз, ну і в дальнішім. Отсюда ми тебе уберем, і більше в школі працювати не будеш. Ну, через декілька днів усіх вчителів до начальника колонії, він зачитує наказ, там і КГБіст уже сидів, і з області приїхали, наказ міністерства, що всі вчителі вечірніх шкіл мають пройти медкомісію з обов'язковим висновком психіатра. Ну, зрозуміло, що тут це вже було зловживання теж психіатрією. Повезли нас усіх наступного дня у районну лікарню. У нас одна вчителька була теж, Ліна Олексіївна, ну, як кажуть, біла ворона. Вона, ми їдемо, вона каже, от зараз почнеться спектакль. А фізичка їй говорить, Ліна, мовчи, бо і тебе хворою визнають. Це я просто кажу, як тоді оце все було. Ну, з лікарем, лікаря не було, нас вернули назад, потім психіатр до мене приїхала, ми побалакали з нею. Вона говорить, я тебе розумію, ну, така ситуація, що звільняйся і їдь в іншу область і в школу не йди. Ну, то я поїхав, звільнився. Звісно, що в заяві написав, що мене змушують звільнитися. І пішов електромонтером у Криворізьке трамвайно-тролейбусне.
Я там працював, характеристика була хороша, конфліктів не було. Мені подобалось, колектив був такий добрий, люди всі були. В гуртожитку в мене все було нормально, ніяких конфліктів не було. Але ж я продовжував далі там, де скаржитись, що психіатри. Було таке, що лікар-психіатр приїжджає на роботу. І прямо товаришам по роботі оголошує, от він психічно хворий, ви будьте з ним обережні. Уявіть собі, як, це ж не те, що медична таємниця, це щось протилежне було. Приходили в гуртожиток, він хворий. Ну, комендант каже, та він же нормальний, усі б такі були. Ні, в нього прихована хвороба, він дуже небезпечний. 10 грудня – це День прав людини був. І я написав заяву на відгули, бригадир каже, а навіщо ти береш? Та кажу, поїду в Москву на демонстрацію протесту. Ну, я по голосах чув, що там 10 грудня біля пам'ятника Пушкіна. Ну, звісно, що я туди не поїхав, бо мене приїхали в гуртожиток, схопили за руки і завезли у психдиспансер. Там мене добряче накололи галоперідолом і паркопаном, що в мене навіть галюцинації пішли, бо там були наркомани, вони побачили, що мені дають по дві таблетки. І кажуть, ти ховай і нам давай потім. Експертиза в Дніпропетровську визнали шизофренія параноїдної форми, неперервно прогредієтний тип протікання і мене на примусове лікування. Дніпропетровськ. У третьому відділенні Неля Михайлівна. Ну, така добра, така жінка, аж сюсюкала. Я взяв її і сказав, говорю, Неля Михайлівна, ви не призначайте мені поки ліки, ну, хоч 2-3 тижні. А чого? Я говорю, ну, ви ж побачите, що я здоровий ви за ці 2-3 тижні, ви ж спостерігатимете. А ви не вважаєте себе хворим? Кажу, ну, ясно, що я здоровий, ну, і ви це побачите. Говорю, тільки не призначайте мені нічого. І вона сказала, ви небезпечні саме тим, що ви не вважаєте себе хворим. Ви не розумієте, що ви хворий. А тому ви можете наробити багато лиха. Бо ви не усвідомлюєте своє становище і свою ситуацію. І призначила мені амінозін з магнезією вранці і ввечері. Вкололи мене страшенний біль. Дуже боліло мене. Я до півночі не міг заснути від болю. Вранці в іншу сідницю вже вкололи. І отак вранці, ввечері колять. Біль нестерпний, я вже боком або на животі лежу, бо сідниці вже затвердіння, гулі якісь пішли там. Обхід. Неля Михайлівна заходить, я її прошу, відмініть уколи, дуже болить. Вона каже, Ільченко, ви ж зовсім ще не лічений. І далі продовжують. Потім інсулінотерапію мені призначили. Давали інсулін спочатку невеличкими дозами, такий маленький шприц. Щодня збільшували. Великий піт ішов. І так незатишно відчуття було недобре, я ще був при свідомості, але нас все одно прив'язували. Збільшували дозу, я ще довго при свідомості був. Але поту було скільки, що простирадло не тільки знизу, а й зверху. І кальсони, все було мокре, повністю мокре. Замінювали білизну, подушка, все було мокре в мене. А матрас був там клейонка. І заходить Неля Михайловна Ільченко. Такі добрі ліки, а організм викидає їх з потом. Ну нічого, у нас ліків достатньо, ми будемо дозу збільшувати. І я дивився, 4,8 кубика інсуліну в шприц набрала медсестра, вколола, прив'язали мене. Я лежав, ну звісно, що мене просто не стало все, мене не було. Харчування взимку, влітку одне й те саме. Весь рік одне й те саме. За рік жодного шматочка цибулинки свіжої, чи помідора, чи огірка, чи якось салатику. Нічого не було. На осінь, вже першу осінь, у мене, мабуть, чи не цинга почалася, тому що кров із ясені йшла. Я кусав хліб, і на хлібі залишалася кров. Ну, я попросився до стоматолога.
повели мене до стоматолога. Санітари, до речі, зеки. Повів мене санітар до стоматолога, вона подивилась і сказала: «Я дома харчуся, і в мене таке буває, а ти в тюрмі. Так і має бути. Ведіть його назад. І навіть хоч би полоскання, хоч би там чи ромашку, хоч би якісь полівітаміни призначила. Нічого. Так і має бути». То я написав сестрі, вона мені присилала і привозила цибулю, часник, це таке, що довго лежить. І ви знаєте, це мені допомагало. Викликає мене якось Неля Михайлівна знову на бесіду. І каже: «Ільченко, от ви вийдете і будете працювати, а вас скривдять. Що ви будете робити?» Я говорю: «Нічого». «Як нічого? Вас скривдили, душа кипить, а ви кажете нічого». «Ну, кажу, нічого. Ну, ви ж раніше скарги писали, ви ж протестували». А я говорю: «Ну, я не буду писати». «А чого це ви не будете писати скарги?» «Ну, я ж не знав, що я хворий, а тепер я знаю, що я хворий, то, може, мені здається. І що ви робитимете?» «Ну, піду до психіатра». «О, лікування вам допомагає». «Ну, я теж змушений так, інакше ж не вийдеш звідти, інакше ж полегшення лікування їхнього не буде». А потім перевели мене, це ж у Миколаївську, сестра оформила опіку, мене визнали недієздатним до всього. Сестра оформила опіку, мати вже померла, коли я там був у лікарні, у ті. І я був півроку у Миколаїві, там було легше, але все одно там, ну, вже нормальні дози давали, кололи, дивилися, щоб ліки, я кажу, не заховав. І аж 15 липня 88 року я вийшов, мене суд звільнив від примусу лікування, це вийшло 2 роки 6 місяців 23 дні. Коли ж я був у Миколаївській психлікарні, у звичайного типу, я теж лікареві сказав, говорю: «Треба ж групу інвалідності встановити». Там так само була відповідь: «Групову інвалідності вам не належить. Ви працездатний, ви і в нас усе працюєте в майстернях». А я кажу: «Так тоді ж діагноз треба зняти». Лікар засміявся і сказав: «Не знімуть з вас діагноз, ви його заробили в КГБ». Отака була відповідь. Там був відносно молодий лікар і так мені сказав. Ваші експертизи писали: «Займався квірулянтською діяльністю», тобто писав жалоби. Там написано: «Вперше осмотрен психіатром Криворозького психдиспансера в связи з тим, що писав жалоби». Отакий я є. Я завжди скаржусь, коли десь несправедливість, десь порушення законів. І тепер так. Я і тепер пікетую, протестую, скаржуся. Я тепер сужуся і з поліцією, і з міліцією раніше, і з прокурорами, і з міським головою. У мене десятки позовів, у мене багато мовних позовів. Я висудив, що в трамваях, тролейбусах тепер оголошують Миколаїв українською мовою. Оголошували тільки російською. Річ у тім, що раніше Радянське товариство невропатологів і психіатрів було виключено з Всесвітньої асоціації психіатрів саме за зловживання психіатрією. А у 88-му році, коли Горбачов був, Горбачов хотів, щоб знову повернутися до Всесвітньої асоціації психіатрів. Він вже ж проголосив демократію, у нас вже нема ніякого зловживання, у нас усе добре. Зверталися вони до Всесвітньої асоціації, щоб їх поновили у членстві. А там їм сказали, ну, вимогу: «Покажете нам хворих, яких ми вам вкажемо. І після цього будемо вирішувати питання, повертати вас чи не повертати». Відвезли мене у Москву літаком, у психіатричну лікарню там. І там мене обстежили американські психіатри, причому в присутності радянських. І відеозйомку робили. Звісно, що вони запитали у мене, чи згодні на відеозйомку. Ми їй залишимо копію ж у Москві. Я говорю: «Згоден». Вони питали: «А родичі, ви згодні, щоб хтось з нами поговорив?» Кажу: «Ну, знаєте, я то не боюся, а сестра доярка. Якщо вона приїде і з вами буде говорити, вернеться назад в село, на фермі візьме банку молока і її посадять. А як вона не приїде, то їй нічого не буде». Кажу: «Я за родичів боюся». То там були приятелі, які так само, які мене добре знали і з американськими психіатрами говорили. То вони визнали мене там здоровим. Я реабілітований, ви бачили тепер.
Але через суд було установлено, що акт судово-психіатричної експертизи, за яким мене визнали хворим і неосудним, був повністю мотивований на моїх конфліктах з владою. В армію згадали, як там все я неправильно робив, як я відмовлявся від громадянства, як я писав скарги. Оце все було, вся історія хвороби була побудована на цьому. Я говорю українською мовою, в мене ж діалект південний, в мене ж не західний діалект. Але скільки, і часто, і багато до мене така неприязнь, коли чують мову, і відразу бандери наїхали. От останній приклад. Я десь тиждень тому пішов на пляж, на річку, і там була компанія. Ну, а мене в Миколаєві майже всі, мабуть, знають. Я підійшов до річки, почав роздягатися, чую, бандеровці прийшли. Я один, а на мене в множині бандеровці прийшли. Так що, отак у нас. Ну, ви знаєте, наше населення несвідоме. Наше населення досі вважає, що на Донбасі це не Росія війну затіяла, що це Америка. Що винні в цьому ми, і Америка, і Європа, а Росія – це добра. Отакі наші люди. Я не знаю, як може бути Україна незалежна справді, і справді правова з таким населенням. Мені здається, наше населення не може утворити правову незалежну державу. Більшість населення у нас така.